Жителі ЧОПа скаржаться на водопостачання у місті. Кажуть, відключають воду систематично. Бувало і таке, що в кранах її не було більше, ніж добу. І якщо у більшості населених пунктах області живильна рідина з-під крана питна, адже проходить кілька ступенів хімічної очистки, то у ЧОПі суто технічна. Люди кажуть, вона не тільки непридатна до вживання, нею навіть у домашньому побуті користуватися не можна. Вода – це взагалі у нас болюча тема. Ціна в неї як золотої води. Но після того, як вони виключають ту воду і потім включається, вода ужасна, навіть гидко змивати унітази. За словами секретаря міської ради, відключення води у місті відбувається чи не щодня. Львівські залізничники, так, тому що вони є основні постачальники води, монополісти в ЧОПі, виключили воду перед католицькою Пасхою в суботу. Таке ж відключення відбулося перед православною Пасхою. Тобто відключення води в ЧОПі відбувається майже щоденно. Основна причина – це зношеність обладнання на їхній насосно-фільтрувальній станції і не вкладання в коштів або не їхня модернізація. А днями представники СЕС взагалі зробили шокуючу заяву. Вони припускають, що спалах вірусу гепатиту А, яким з початку вересня захворіло вже 5 жителів ЧОПа, пов'язаний із якістю води. Санепідемстанція брала забори про води і сказала, що можливо причиною спалаху є вода. Тож, зважаючи на серйозні проблеми із водопостачанням, рішенням позачергової сесії міськради у ЧОПі оголосили режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. У зв'язку з виникненням такої ситуації 10-11 вересня, коли місто було відключено виробничим підрозділом Львівської залізниці «Водичеп-5» від постачання води майже на 30 годин, виникло питання щодо вирішення даної проблеми. Тому було прийнято рішення про скликання позачергової сесії Чопської міської ради. Вся проблема у застарілому обладнанні мережі водопостачання і в тому, що сюди не хочуть вкладати ні копійки, каже чиновник. Навіть аварійні прориви тут можуть не ліквідовувати взагалі. Щоб вирішити проблему, мережу водопостачання потрібно передати на баланс міста. Для того, щоб у місті ЧОП була вода, в першу чергу треба сідати за стіл переговорів із Львівською залізницею, про що я їм неодноразово на сесіях говорила, і ми тим шляхом вже йшли, щоб передали на баланс міста нашу ВЧ-5. Тому що ні мережі водопостачання, ні вода не належить місту ЧОП. Так і зробили. За словами секретаря міськради, Чопський міський голова вже їздив на зустріч із керівництвом Львівської залізниці, але його ніхто не прийняв. Неодноразово з цього приводу проводилося листування. А поки домовленостей конкретних немає, першочергово у ЧОПі вирішують питання доступу містян до питної води. Невдовзі люди її зможуть набрати у бюветах у міському парку після будівництва насосно-фільтрувальної станції та запуску свердловин під дамбою річки Тиса.